висловлюємо щиро подяку пластунам, пластуну Андрію за те, що вони щорічно до нас вже не один рік, багато років привозять святий огонь з міста Вифлеєму, з місця, де народився наш Спаситель. Щоб і цей новий рік, який надходить, був роком мирним, щасливим для нашого українського народу. А цю радість, яку несе немовля нам Ісус, була в наших серцях, в наших домівках та й на всій нашій українській землі. Віфлеємський вогонь, він береться на місці народження Ісуса і передається скаутами всього світу по всіх церквах, лікарнях, в армії, ну тобто будь-які місця передається обласній, міській владі. Тобто задача головна, щоб в кожного на різдвяному столі горіла свічка з віфлеємського вогню, що буде об'єднувати весь світ заради миру.